Україна сьогодні відзначає свято всіх православних – Хрещення Господнє. Як і кожного року, в ополонки з крижаною водою пірнають десятки тисяч вірян. Де розпочалося традиційне святкування, розкаже Юлія Жешко. Загалом в столиці пірнали у крижану воду по всій береговій лінії Дніпра. А от святити джерела і купелі почали із самого світанку. Одним із перших місць стала Києво-Печерська лавра. Та перед тим, на честь хрещення Господнього в одному з храмів лаври відбулася святкова служба. Провів її митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Предстоятель Української православної церкви привітав людей зі святом і закликав в цей день потурбуватись саме про духовне. Великої події хрещення Господнього звершується освящення води у всіх храмах православних, щоб ми в любові і терпінні один до одного проводили своє земне життя і досягнули вічного спасіння на небі до Царства Небесного. А от щоб до нього наблизитись, після молитви прийнято освячувати воду. Вважається, що той, хто занурився в ополонку у свято хрещення Господнього, зцілиться не лише фізично, а й духовно. Кажучи сучасною мовою, освячена вода змиває емоційний та психологічний негатив, іначе заряджає здоров'ям на увесь наступний рік, пояснив намісник лаври. Вода не може бути одна більша свята, друга менша свята. Одне й те саме освячення, але це якби підготовлюючись. Людина заходила по пояс в воду або глубше і відкривала перед предтечею свої гріхи і сповідувалась. Хоча така традиція існує і популярна вже кілька століть, зовсім не обов'язково занурюватись в ополонку. Святою водою окропляють храми, оселі та вживають її замість звичайної. Свято для душі, свято для всіх нас. А в ополонку занурюватись будете ще? Ні, я не буду. Чому? Тому що я дуже боюся холоду. Саме для тих вірян, хто боїться холоду, кількатисячною хресною ходою під керівництвом митрополита Павла вирушили до джерел лаври. Трохи пізніше предстоятель ОПЦ так само освятив і води Дніпра. На Оболонську набережну з'їхались близько тисячі людей. В ній є велика божественна сила, яка допомагає людині долати не тільки особисті недоліки і слабості, але й силу ворожу. І зараз благословляється всім, хто герої, купатися в ріці Дніпрі. Одразу після цього усі, хто був на березі, серед них і діти, і дорослі, гуртом попрямували у воду. Наважився довго. Ну, сьогодні, мабуть, щось прийшло зверху і пішов. Враження чудове. Чудове. Зі святом вас. А не холодно вам? Ні, байкери не мерзнуть. Люди зізнаються, відчуття неможливо ні з чим порівняти. А після таких емоцій якось навіть важко повертатись до буденного життя. Хрещення – це символ єднання з Богом, символ очищення душі від гріха. До речі, символом хрещення вважають річку Іордан, яка в цей день міняє напрямок течії. За легендою, коли патріарх опускає в воду хрест, течія призупиняється і починає рухатись у зворотньому напрямку. Стихії природи зупинилися для того, щоб повернути нас в духовному розумінні тиху пристань Царства Небесного. Свято Хрещення Господнього є третім найбільшим святом, яке завершує цикл Різдва. Тож відтепер з чистим тілом та думками можна розпочинати нове життя. Юлія Жашко та Василь Миновщиков. Подробиці – телеканал «Інтер».